персонал здачі прийому виконаних робіт з технічного обслуговування. Один акт від 26-14 року на суму 1961 гривень. Інший акт номер 1559 від 31 січня 2015 року на суму 1384 гривень. Це за договором 56. Який акт 15-го року? Так, ну, ще зараз. У нас 14-го року там... Зараз, ну, дамо слово, ну, жінка. Ну. У нас на Востокі, якщо мужчини говорять, то... Ваша честь, я категорично заперечую проти самого цього факту заборгованості. Справа в тому, що Криворіжгаз у нас зараз причавує діти в Кривогроді, там кожен день по 2-3 новини. Вони виграють, ми будемо з ними ще працювати. Але дана робота, яка була проведена в кінці грудня 2015 року, абсурдна. І Дніпролі, я стверджую, що нас там не було вже, і наша майна не було. Наприкінці 15-го року. Ну, а, тут вони виставляють. Ні. Всі 14-го року. За який період вони пред'являють нам претензії? Акти виконаних робіт бачу. 26-14-го року. Ну, претензія у них виставлена за грудень місяць. Я не буду брати всі попередні, ми возьмемо лише ту, що вони пред'являють претензію. Вони пред'являють претензію за грудень 2015 року. Кредитор, будь ласка, яку, за який період? У нас за договором 956М від 30 грудня 2013 року були надані послуги згідно акту здачі прийому виконаних робіт з технічного обслуговування від 31 січня 2015 року. Сума 1384 гривні 30 копійок. Загалом за цим договором сума заборгованості 3345 гривень 78 копійок. За... Там два акти. Два акти. Назовіть акти. Один від 26 червня 2014 року на 1961 гривню. І другий від 31 січня 2015 року на 1384 гривні. Це два акти. У нас 26.6.14 року і 31.01.15 року. Я знаю, ваше. Я хочу запитати, значить. Я директор з 12 травня 2014 року. Ось дивіться, ось є підпис. Відповідайте з підписами там. Я не підписував жодного такого. Ну і інший факт. Ось у мене є докази, що підприємство закопане. І то, що нам арбітражний керуючий говорив, що там нема нічого. Які могли бути виконані роботи? Може вони Дніпроолії щось робили? То це у них питати треба. Я думаю, що всі кредитори Дніпроолії згодні з тим, що це. Я думаю, що попроще їх забрати ту претензію і не доводити це навіщо з ними працювати. Ми заберемо це все майно у Дніпроолії, весь той завод, будуть вони обслуговувати, вони виграють у Дніпро, як воно, Дніпропетровськ, Газнаба, виграють ту війну і нам ще далі працювати. Зараз ваша ця претензія, вона просто вводить всіх нас в, м'яко кажучи, А з якого періоду ви не знаходите за цим адресою? З 10-12 ми взагалі ноги наші не було. 10-12 якого року? 14-го. А з травня 14-го року всі підприємці, всі співробітники, ну, робочі персонали, звільнені. Значить, там не проводиться жодної діяльності. Ми не проводимо жодної діяльності.
крім не проводимо це травня 2014 року. Які можуть бути послуги надані нам по гаду? Скажіть, будь ласка, тут написано «получила». Ну, не получила. Ну, ваша честь, ну ми ж не будемо зараз. Я показав, я директор. Я розумію, ну 26.06.14 року. Хто був директором? 26.06 вже був директором я. Я з 15-го, подивіться в реєстрі, я з 12.05.2014 року внесений в реєстр як директор. Це можна надати витяг із. Отримав Мартазин. Хто такий Мартазин? Ми не будемо зараз виясняти. Це ваш? Я не знаю, я вам кажу, я там ні разу в житті не був. Я не був там ні разу в житті. По обліку боржника. Мартазин. По зарплаті. Якщо отримували послуги, то за них не платили. Наше не про послуги, дивіться, за газ, там платиться по рахунку на стіл. Більше того, у мене було з Криворожгазом, вони повертали нам переплату по газу. Вони не затримали нічого, вони повністю повернули по газу, по об'ємам газу. Претензій у нас не було. І у нас не буде далі роботи. Хай вони заберуть рахунок. І чотири рахунок, хочу заяву. І ми будемо з ними ще працювати. Ми станемо власником всього заводу. Нам буде дуже багато потрібного від вас роботи. Ви виграєте війну з забродами з Дніпра. Ми будемо ще працювати. Зараз вона мені абсолютно всім мішає. Немає такого. Кому ви надавали ця посилання? Я не можу відповісти на це питання. Я розумію, по натину, взагалі за оригіналами документів були виконані роботи. Хтось із робітників отримав. А у вас договором передбачено, що саме на Мартазіна покладено обов'язок щодо прийняття виконаних робіт? Внутрішні роботи, там... Почекайте, у нас є... Чому тоді договір з Мартазіна не підписали? Напевно, цього Мартазіна є право підпису якихось видів договорів або документів. Цього я вже не можу відповісти. Ось я ж подавав клопотання представник, що у нас всі поволилися і ніхто не подає заяву. Так що із травня місяці кондитери всі, залишилися там працівники, директор різні. Додаткова угода з Мартазіним. Додаткова угода один Мартазіним. З початками. Це тоді якого дорогу? 936. В якому році? 14. Без дати? А ну, Теорізь Васич, ви додаткову угоду дійсно підписуєте в преамбулі зазначено замовник Меркулова ОА на підставі дії статуту. А на яке число? На місці підпису Мартазін стоїть початковий мік. Як це пояснити? Може, просто на даний момент на це питання. Це треба засовувати у керівництва Криворожгаз. Таким чином готово підписати. Це питання потрібно встановити, тому що якщо у вас працював такий не знаю, я ж вам кажу, я прийшов в травні місяці, 12 травня, вже Дніпро лія повністю блокувала, вже не пропускали нікого. Єсть, і... шановний суд. Мартазін Равіль Шамільович, міста Аріскова. Мартазін, є заборгованість по заробітній платі. До якого часу він працює? Там не міста? Не сказано. Звільнення у 15-му році, 26-го, 3-го, 15-й рік звільнення. 14-й рік ще. Так. Ну,
нас працювало 850 чоловік по всій Україні. Більшість з них виграли суди по заробітній платі. У Кривому Розі підписував саме... Я не проти. Ну я вам кажу ще раз. Ви проти або не проти? Ні, я не проти, що він мог підписати. Я кажу, що я директор. Я директор. І я маю право підписати. Навіть якщо хтось підписав. У нас безспірний спорт. У нас цей спорт спірний, во-перше. А по-друге, я ще раз кажу, що ота робота, що якоби вони виконали після того, як захопили взагалі приміщення, як було запаяно, тоді стоїть питання, може вони заходили туди, може вони повирізали це обладнання. В інтересах самого ж Криворіжгаза забрати цю заяву і не ходити надавати свідчення, хто такий монтажник, хто вирізав це обладнання, хто... Якщо було обладнання наше, де воно ділося тоді? Ось Желенко була, його не бачила. Де воно ділося? Там послуги по тому, що чи наладка, чи що цих, нашого обладнання газового. Де як можна було робити, коли там вже закоплено все було? Вже ми воно під'їжджали з учасниками цими, на відео є. Нас не пускають. Шановний представник Криворіжгазу, якщо ви хочете, щоб ваші креаторські вимоги були підтверджені належним чином, будь ласка, надайте на ім'я Мартазіна, РША, документи або повноваження щодо підписання. Тобто це повинно бути доручення. Ось інший якийсь документ, що підтверджує право підпису на даний документ. Зрозуміло? Все обставини. Потрібно надати слідуюче судове засідання, яке буде. І поставити крапку з цього приводу. Якщо немає, то і заборгованості немає. Звідки ви взяли такого Мартазіна, і у вас договорами не передбачено надання послуг Мартазіну. Ви порадьте керівництву зв'язатися з Миколою, ми виберемо час, під'їдемо. Шановні, за межами судового засідання вирішити це питання. Фізична особа підприємець Сітала Юрій Олексійович. Це оригінальний. Будь ласка, ваша сума кредиторських вимог. Ні, там 96-238. А рішення суду, так? Да. Стягнуто 94 тисячі. $940 і судовий збір 1898. Визнаємо повністю і більше того, після того, як буде проведена санація, і ми відсудимо від банка 850 мільйонів і від Дніпроолії, ми їм збільшимо штрафні санкції в три рази. Не враховуємо. Ні, ми підпишемо договори, ми відштрафуємо, ми відсудимо. Крокус. Немає крокусу, немає крокусу. Ну вони були, здається, минулий раз, так? Минулий раз був, ні? Значить, ми визнаємо повну об'єм. Розпорядник повний. Ну, підтверджено судовим рішенням, складається з основного боку 3 відсотка чинників, 8 відсотків судового збору за подачу того, що вирішили. Взагалі,
348-192-79, це четверта черга. Пеня, теж визначена судовим рішенням, 9536-611. Чогось, зараз ще раз посчитаю. А часткового погашення не було в даному? Ні. Гроші не було гроші. А тут рішення отсюда не перезвінеться від наказу суду. Наказ зараз уже немає в себе. Беремо рішення. Якщо на користь. Яка черговість? Основний борг 3 відсоткарічних інфляційних витрат на судовий збір 4 черга обмежений до 348 192 гривень 79 копійок і пеня 6 9536 гривень 61 копійку. Перша. Мене не просили визнати їх судовий збір. Це право кредитора, а не обов'язок. Має відповідь віддальністю ББФ. Є ББФ? Також підтверджено рішення суду справлято 296 247 гривень основного боргу і 5924 гривень 94 копійки судового збору. Будь ласка, черговість. 54 черга. Назовіть цього. 302 171 гривня 94 копійка.
точно? Повністю визнаємо, і так само ми скоро відродимося, будемо з ними працювати, їм відшкодуємо так само втройном, для того, щоб можна було працювати з людьми. Це все поки порядні люди, порядні організації. Краще ми живемо передалі тут дні правління. Ваша честь, це було три рішення суду. Перше рішення суду за стягнуто 2 800 000 гривень. Також судові витрати в сумі 59 441 гривня. За другим рішенням суду стягнуто 3 860 120 гривень. Та судовий збір у розмірі 1000 гривень та судові витрати у сумі 73 тисячі 80 гривень. Та за третім рішенням суду стягнуто 1 мільйон 600 тисяч гривень та судові витрати у розмірі 32 тисячі гривень та витрати у сумі 11 129 гривень 60 копійок. Всі ці суми підтверджені рішеннями господарського суду. Загальна сума заборгованості складає 8 384 452 гривні 86 копійок. Та загалом з судовими витратами це 8 570 8 тисяч.